Світова кіберкриза. Так уже зараз називають те, що відбувається з комп'ютерами сотень тисяч компаній по всьому світу. У програмному забезпеченні Microsoft хакери знайшли вразливість і тепер намагаються заразити якомога більше мереж, доки програми не оновили. До чого тут Пекін? І як Сполучені Штати покарають за кібернапади Росію? Дізнаємося від Дмитра Новченка. Жертв вже зараз близько 100 тисяч, але за прогнозами, що не менше чверть мільйона комп'ютерів по всьому світу можуть бути заражені. Просто власники про це ще не знають. І все через недбалість Microsoft. Хакерське угруповання, що називає себе Hafnium, знайшло вразливі місця, а інші кажуть, просто викрало паролі програмного забезпечення Exchange Server, розробленого для обміну повідомленнями і корпоративної комунікації. Після зламу встановлювали вірус, який дозволяє з будь-якої точки світу заходити на сервер атакованої компанії, тобто дає повний контроль. І таким чином кіберзлочинці отримали доступ до файлів та імейлів величезної кількості організацій та бізнесів. Ситуація настільки серйозна, що тут у Вашингтоні вже створили групу швидкого реагування на дуже високому рівні з представників ФБР і Пентагону. Кажуть, поки що серед жертв атак були мерії американських міст, але не федеральні структури і невеликі оборонні об'єкти. Втім, і у Пентагоні, і ФБР дуже серйозно стурбовані, бо не знають, як це все зупинити. І один з чиновників навіть порівняв ситуацію з пандемією коронавірусу. Тільки вірус зараз атакує не людину, а комп'ютерні мережі. У зламах звинувачують Китай, хоч у Піднебесні і спростовують свою причетність. Але у Вашингтоні кажуть, китайські хакери самостійно не працюють, їх контролює держава. Власне, як і потужні хакерські угруповання з Росії, що зазвичай пов'язані з ФСБ чи ГРУ. Торік у березні саме вони заразили вірусом програмне забезпечення фірми SolarWinds, яке скачали тисячі клієнтів компанії. А от серед них якраз були і американські урядові організації, і 400 найбільших американських корпорацій. Весь цей рік тривало розслідування, і зараз Сполучені Штати готові помститися Росії. Газета «Нью-Йорк Таймс» із посиланням на джерела в американській адміністрації повідомляє, що протягом найближчих 3 тижнів Вашингтон нанесе кіберудари по російських внутрішніх мережах. Втім, кажуть, це буде неочевидно, тобто, наприклад, перебоїв з інтернетом в Росії не буде. Втім, оберуть об'єкти, які будуть дуже помітними і для російської розвідки, і для російських військових, і для Кремля. Очікується, що ці кібератаки доповнять ще й економічними санкціями проти федерації. А Байдену доведеться тепер боротися не тільки з ковідом, що для нової команди пріоритет, а й посилювати захист урядових комп'ютерних мереж, щоб запобігти майбутнім нападам на Америку через всесвітню павутину. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер».